Тішають такі кадри, коли починають відновлюватися міста, починає все потроху оживати. І з нами вже на прямому зв'язку Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго вам ранку, слава Україні! Добрий ранок, героям слава! Пане Сергію, сьогодні з вами поговоримо про партизанську війну Молдови. Ми бачимо, що ця країна жодних економічних санкцій проти Росії, запроваджених європейськими державами після вторгнення, офіційно не продублювала. І ось цей ігнор санкційного тиску був погоджений між Кишиневом та Заходом. З Україною ніхто нічого не погоджував. Скажіть, будь ласка, які мотиви таких дій? Ну, якщо говорити про позицію Республіки Молдова, то мусимо визнати, що у Республіці Молдова насправді бояться Росії, бояться російської перемоги, свідомі того, що Молдова може цілком стати жертвою російської агресії вслід за Україною. Але цей страх обертається не підготовкою до якоїсь протидії Росії, а спробами задобрити Російську Федерацію. І, власне, чимало кроків Республіки Молдова спрямовані на те, щоб продемонструвати Москві, що Молдова займає нейтральну позицію. Проте ця нейтральність виходить за межі воєнної нейтральності і набуває ознак політичної, що, в принципі, з моральної точки зору є неприпустимо. А от скажіть, от невже Молдова, ну скажімо так, не відчуває підтримки Румунії, до якої завжди вона тяжіла останні роки? Невже вона не відчуває того, що Румунія в разі чого, та й зрештою НАТО потім, тому що Румунія є країною-членом НАТО, а потім і Європейський Союз може стати на захист Молдови? Чи Молдова розуміє, що в разі атаки Росії на неї, за неї вступатись оперативно ніхто не буде? Підтримка Румунії завжди була значущим фактором для молдовської зовнішньої політики. Разом з тим, я так розумію, що Мая Санду і політична сила ПАС намагаються не тільки убезпечити себе у відносинах з Росією, але й убезпечити себе у внутрішньополітичному полі. Насправді, пригадаємо, що попри перемогу Майї Санду на виборах, попри те, що вона здобула більшість у парламенті Республіки Молдова, рівень підтримки Росії лишається досить високим, показники партії соціалістів та партії комуністів лишаються досить високими. А яка причина цього, вибачте? Яка причина, що досі в європейській країні є така висока підтримка от російських, власне, там, не знаю, ідей, російських якихось наративів, проросійських, так? Причин цьому багато. По-перше, Молдова перебувала і перебуває дотепер під значним впливом російського медіаполя. Тобто російські канали, російська пропаганда, усе це зберігалося у Республіці Молдова роками, десятиріччями. По-друге, свідома політика Республіки Молдова з 90-х років полягала в тому, щоб не підтримувати окремі меншини. Беручи до уваги, що українська меншина є досить значною, це могло би зіграти свою роль. Натомість російська мова була визнана мовою міжнаціонального спілкування. Таким чином усі меншини опинилися у ніші російськомовних меншин. Ну і, звісно, корупційна складова. Насправді, Придністров'я, територія, яка контролюється Росією, тривалий час була дуже великою сірою дірою в економічному плані, дірою для сірих схем, і чимало людей у самій Республіці Молдова, включно з крупними бізнесменами, наживалися на існуванні Придністров'я. Все це призвело до того, що на проблему дивилися крізь пальці, і хоча ніхто не визнавав Придністров'я як якоїсь автономної одиниці, всі, тим не менше, закривали очі на те, що Придністров'я насправді контролюється Росією, і іноді робились навіть парадоксальні кроки, коли там Молдова залежить від електропостачання з Кучурганської електростанції, яка знаходиться на території Придністров'я, яка підконтрольна РАО «Інтер» ЄС, російські енергетичні компанії. Тобто ми з одного боку маємо проблему, і Республіка Молдова має територію, яка не контролюється нею. З іншого боку, на цій території можна наживатися, і, відповідно, ці схеми подекуди превалювали над здоровим глуздом і безпековими інтересами. Пане Сергію, а ось на противагу вчора Майя Санду оголосила, так, що парламент Молдови ухвалив рішення про заборону використання літер «З» та «В», так, і також законодавчу заборону Георгіївської стрічки. Ми бачимо, що це контрастує з політикою, коли Кишинів має такі певні проросійські наративи. Як ви оцінюєте такі санкції, що наштовхнуло на такий крок? Я думаю, що на такий крок наштовхнула передусім послідовна і регулярна критика як з боку української сторони, так і з боку дипломатів інших держав Європейського Союзу. Не йдеться, очевидь, про німців, але йдеться про Балтійські держави, йдеться про Польщу, йдеться про Румунію. Навіть якщо ця критика не була озвучена офіційно, то вона звучала в кулуарах, і у Молдові просто зрозуміли, що існує ризик підважити єдність так званого асоційованого тріо об'єднання України, Молдови і Грузії, держав, які підписали угоду про асоціацію. Б, існує можливість суттєвого підваження двосторонніх відносин Україна-Молдова, тому що в Україні багато хто розчарований, і відповідно необхідно було вжити якихось кроків, якихось помітних кроків. І якщо спочатку Молдова виключно спиралася на те, щоб говорити про те, що вони прийняли дуже багато українських біженців, і це є їхнім внеском у протидію України, Росії, то тепер цього було замало, власне, тому вони пішли на такий крок, на санкції стосовно російської символіки. Пане Сергію, а от цікаве таке питання, як, власне, Росія нині, коли Придністров'я заблоковане практично з усіх сторін, і сухопутно, і повітряно, займається ротацією, надає боєприпаси, тому що там навчання ж час від часу тривають в Придністровській невизнаній республіці, надає провізію, надає все інше для своїх, там, якщо не помиляюсь, кілька батальйонів є російських з регулярної армії Російської Федерації. Як це зараз відбувається? Ну, на території Придністров'я йдеться про те, що там є ОГРВ і миротворці, сумарно це 1500-1700 осіб, які підпорядковані безпосередньо Західному воєнному округу Російської Федерації. Крім того, є, власне, самі придністровські, так звані придністровські військові, так звана придністровська міліція, так звана Придністровська служба безпеки. Питання ротації стоїть з 2014 року. У 2014 році і Україна, і Молдова заборонили транзит через свою територію офіцерів для ротації. Власне, тому офіцерський склад ротується дуже ускладнено. Як правило, до лютого цього року це були просто люди, які приїжджали а-ля туристи до Кишиневу і потім прибували до Придністров'я. Що стосується ротації нижчої ланки військових, то вона відбувається за рахунок тих, у кого є російські паспорти, при тому, що вони проживають у самому Придністров'ї. А таких російських паспортів, якщо пам'ять не зраджує, мені близько 200 тисяч на 300-тисячне населення Придністровського регіону. Тому так, ротація ускладнена, але її компенсують тим, що, власне, долучають до своїх лав тих молдаван або представників інших етнічних спільнот, які живуть на території Придністров'я і мають російські паспорти. Що стосується боєприпасів, що стосується обладнання, то воно, власне, завжди було на території Придністров'я. Придністров'я в цьому плані було оснащене значно ліпше, ніж сама Республіка Молдова. Частково це відбувалося за рахунок тих сумновідомих складів у Колбасні, які там знаходяться ще з початку 90-х, куди відводили боєприпаси і амуніцію з території держав колишнього Варшавського договору. Частково за рахунок власного виробництва. Таким чином, так, боєприпаси там є, навчання проводились регулярно, ми не можемо говорити, що це були поодинокі випадки, навчання відбувалися спільно з так званою Придністровською армією і російськими підрозділами. Тому картина в цьому плані не райдужна, а навіть сумна, я би сказав, і не лише для України, але й для Республіки Молдова. Пане Сергію, за умови, якщо, змоделюємо просто, з території ось цієї невизнаної Придністровської Молдовської Республіки за командою Москви, наприклад, почнеться якийсь там чи наступ, чи диверсійні дії, чи от перетнуть підрозділи російський кордон в напрямку, наприклад, там, щоб допомогти російській армії до Одеси наблизитись, так, чи Одеської області принаймні. На вашу думку, якщо б Україна застосувала превентивні удари, наприклад, точками У по складах, які на території розміщені цієї ПМР, чи не викликало би це такої колізії міжнародної, тому що все ж таки за міжнародним визнанням це територія Молдови, яка є суверенною державою і яка, власне, є частиною європейської спільноти? Ну, по-перше, нанесення ударів по складах могло би призвести до техногенної катастрофи. Я десь нещодавно у одній з дискусій порівнював це з тим, що це все одно, що вибивати росіян з-під Чорнобиля. Тому що склади в Колбасні в такому стані, що там можуть детонувати боєприпаси, і тоді це буде просто величезна воронка. От, і наслідки будуть непередбачуваними для регіону, в тому числі і для України, і для Республіки Молдова. Що стосується того, чим може Україна, в принципі, втрутитись на територію Придністров'я, ми маємо два рішення. Свіже рішення Парламентської асамблеї Ради Європи про те, що територія не контролюється Молдовою, контролюється Росією. Ми маємо раніше рішення Європейського суду з прав людини проти, в справі Ілашку проти Молдови і Росії, де було визнано, що це саме Росія контролює територію Придністров'я. Однак колізія справді могла би виникнути, і мені важко передбачити, якою була б позиція молдовської сторони. Тобто теоретично Україна могла би застосувати якісь операції і якось втрутитись у ситуацію в Придністров'ї лише на запит Республіки Молдова, лише з дозволу Республіки Молдова, а в ідеалі ще й з якимось міжнародним мандатом. Тому наразі я не бачу політико-правових обґрунтувань для такого рішення, які були б задовільними для усієї світової спільноти і не викликали б міжнародного скандалу. Пане Сергію, і також щодо загроз Придністровського регіону, Молдова, ми бачимо, що лишається однією з небагатьох держав, які не закрили своє небо для рейсів з Російської Федерації. Яка може бути небезпека в цьому випадку для нашої країни? І чи можуть, наприклад, під прикриттям цивільних рейсів туди перевозити боєздатних, так, людей, військових? Чи все ж таки там певний є орган цивільної авіації, який видає індивідуальні якісь дозволи на рейси? Наскільки мені відомо, попри те, що немає офіційного закриття рейсів до Росії, все одно не відбувається. Тому Молдова просто у ручному режимі стримує ці рейси і не видає відповідні дозволи. Ну і, в принципі, ми знаємо, що були випадки в світовій історії, коли, якщо не помиляюсь, такі ж були випадки стосовно Чехії, стосовно Праги, коли радянські війська, десантники, вони сідали на цивільний борт і летіли як просто туристи, а потім захоплювали аеродром, і після того ціла, як кажуть в народі, верениця ціла літаків, бортів, уже військових сідали на захоплений аеродром. От як ви вважаєте, таку тактику здатна проводити Росія щодо країн, таких як, наприклад, Молдова чи країни Балтії, за умови, якщо її імперські оці шовіністські апетити підуть далі? Мені здається, що проблемою у випадку Республіки Молдова є не стільки аеропорт Кишиневу, як аеропорт Тирасполя. Насправді у Тирасполі був військовий аеропорт, насправді туди не мають доступу спостерігачі ОБСЄ. Ми не знаємо, в якому стані аеропорт, чи може він приймати такі борти. І, власне, якби ці борти виникла можливість приймати, то тоді і ротація відбулася, бо у повному складі це значно посилило Придністров'я. Однак ми маємо так само заяву української сторони, що у випадку, якщо такі несанкціоновані літаки будуть прилітати над територією України, то їх будуть просто і, я думаю, аналогічна позиція у Румунії, яка теж не допускатиме транзиту через свою територію російських літаків до Придністровського Тирасполя. Пане Сергію, ми згадали за авіацію. Нагадували сьогодні нашим глядачам про те, що Україна намагалася купити у Молдови непотрібні її винищувачі Міг-29 для того, щоб ми могли їх відремонтувати і використати так в бою. Але Кишинів відмовив у Києву, зрозуміло, з яким формулюванням, про те, що ми не хочемо дратувати Росію. Чи можна надалі очікувати якісь певні зміни в цій позиції стосовно Молдови? Чи все ж таки вона зможе змінити свою риторику і надати ці винищувачі? Якщо надасть, то як це повпливає? Особисто я не вірю в те, що Молдова змінить свою риторику, тому що Молдова надто довго, впродовж 30 років, торгує своїм нейтралітетом. Держава є нейтральною за Конституцією, держава ухвалювала окремі рішення про свій нейтралітет. Зараз комуністи та соціалісти зареєстрували черговий законопроект про нейтралітет, що є абсурдно для держави, яка за Конституцією є нейтральною. Однак, тим не менше, ця спроба подати нейтралітет буде і далі зупиняти Молдову від будь-яких кроків з точки зору надання військової підтримки України, воєнної підтримки України. Тому тут я не маю жодних ілюзій, я не думаю, що ситуація радикально зміниться. А, до речі, от з приводу газу, зрозуміло, що ось Молдова сидить, як би це грубо не звучало, на газовій голці Росії. Чи є якась альтернатива для Молдови, якщо ми кажемо не про короткострокову, а там середньострокову перспективу? У середньостроковій перспективі можна сподіватися, зараз вже побудовано інтерконектор Унген і Яси, це інтерконектор, який поєднує румунську і молдовську газотрансфертні системи. Румунія так само оголосила про те, що готова надати свої сховища газу для зберігання газу для Республіки Молдова. Але станом на зараз, наскільки мені відомо, цей інтерконектор може задовольнити лише потреби Кишинева, а не всієї Республіки Молдова. Відтак, альтернатива є, але ця альтернатива не може моментально стати повноцінною. Тобто необхідно ще докладати зусиль для підвищення потужності. Пане Сергію, і залишайтесь поки на зв'язку. До вас ще є пару питань, а зараз ми перериваємося на хвилину мовчання. Згідно з рішенням президента України Володимира Зеленського, щодня, коли на годинку 9 година, ми, власне, переходимо до хвилини мовчання для того, щоб свою шану віддати тим загиблим воїнам, які захищали нашу країну і, власне, полягли за майбутнє України. Тож переходимо, власне, до хвилини мовчання і закликаємо всіх в Україні також разом з нашим ефіром вшанувати всіх загиблих і тероборонівців, і Збройні сили України, і інші відомства силові, які, власне, загинули і полягли за Україну. І з нами на прямому зв'язку Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, до вас на завершення запитання. Загалом, чи знаємо, що Молдова, вона подавала заявку на вступ до Європейського Союзу одночасно з нами, з Україною. На вашу думку, чи може ось таким от методом Кишинів спробувати отримати вигоду з війни, яку веде Російська Федерація проти України? Ну, мені зрозуміло бажання молдовського керівництва скористатися можливістю для того, щоб наблизити свою державу до Європейського Союзу. Зрештою, це було декларованою метою Маї Санду під час виборчої кампанії. Зрозуміло, що моральність такого кроку викликає певні застереження. З іншого боку, мусимо бути свідомими, що для нас буде вигіднішою проєвропейська Молдова, ніж Молдова, яка повернеться під керівництво умовного Додона, умовних соціалістів, і знову розвернеться до Російської Федерації. Тому, можливо, це не дуже морально, але з точки прагматизму для нас це теж вигідно. Пане Сергію, спасибі вам за те, що знайшли час і можливість долучитись до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами в ефірі був заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма».